Це відділення гемодіалізу Хмельницької обласної лікарні. Тут обслуговують пацієнтів зі всієї області. Один із них – Валерій Муляр. Чоловік, каже, цікавиться вартістю трансплантації. За кордоном це нема можливості, бо я узнавав, ходив, 65 тисяч доларів – це нереальна сума для підняття. А в нас, може, було б дешевше. Поскільки я чув, то відгуки йдуть хороші. Про пересадки, про серце, про нирки пересаджували, все, то можуть докторі працювати. Перспектива є, тому що зараз треба двігатися, це ж не те, що колись було. Зараз вон, молоді хлопці, ви подивіться, що робиться відділення. Тож всі ж почти, тож нема, всі я почти самі старші відділення. Там всі ж такі хлопці, що і 30, і 40 років, їм би. Та і наші от є вже такі ребята, що понаписали заяви. Завідуючий центру екстракорпоральної детоксикації та гемодіалізу Сергій Одолінський каже, трансплантація нирки – це проблема. У нас знаходиться на лікуванні 240 пацієнтів на гемодіалізі, 35 пацієнтів на перитонеальному діалізі. Практично кожен з них може бути потенціальним реципієнтом донорської нирки. Ведеться підбір пацієнтів, надіємося на позитивний результат. Є два види трансплантації, розповідає завідуючий урологічним відділенням Олексій Підмурняк. Є родинна трансплантація і є трупна трансплантація. Родинна трансплантація – це тоді, коли близькі родичі, є чітка постанова Кабінету міністрів, яка визначає, хто до цього категорії родичів відноситься. Наприклад, батько для сина може погодитись віддати нирку для того, щоб ми пересадили. Трупна трансплантація – це тоді, коли людина загинула, констатована смерть мозку, вже його реанімувати неможливо. І тоді, якщо є згода хворого або родичів, проводиться забір органів для того, щоб їх використати для пересади. Ліцензію на трансплантацію органів Хмельницька обласна лікарня отримала, оскільки має відповідну базу та спеціалістів, розповідає її директор Яків Цуглевич. Ми маємо два трансплант-координатори, які провчились і мають також ліцензію, і два трансплант-хірурги. Урологи, судинні хірурги, ми готові, на сьогодні технічно готові, підготовлені. Відділення урології, зроблена нова операційна після ремонту. Пересадка органів для пацієнта має бути безкоштовною, додає Яків Цуглевич. Трансплантація для реципієнта, вона буде безкоштовною для нього. Держава буде проплачувати через Національну службу здоров'я 350 тисяч гривень одна. Тобто при майже 100% це буде безкоштовно. Тому я думаю, що розвиток буде. Ми маємо вже 8 пар людей, родичів, які хочуть віддати свою нирку мати, батько, синові, син батькові, які хочуть, щоб їхні батьки в нормальному жити. Нормальному суспільному житті. Перша операція із трансплантації нирки у лікарні відбудеться восени цього року. Тетяна Ворожцова, Іван Мовчен. Новини на Суспільному. Хмельницький.